Скажемо ми вам доброго ранку саме завтра у вівторок, адже ми будемо тут із 7-ї години спільно з нашими гостями. Окрім того, що до нас завітає керівник камерного хору «Кантус» Еміл Сокач, який, до речі, є почесним громадянином нашого міста, та завітають організатори альтернативного дня міста Ужгород, ще ми вам розкажемо, як підготувати свій організм до холодної пори року та як вберегтися від холоднечі в квартирі, поки ще не утоплюється.